Котик-котик їсти хотів, свою миску запустив. Тато миску швидко зняв, корм для котика дістав. Котик кнопку натискав, корм собі сам насипав. Кнопку тис, корм насипався. Котик дуже об'їдався. В рюкзак котика саджаю, то в лікарню виїжджаю. У центр торговий ми примчали, лікаря ми відшукали. Лікар, лікар, поможіть, котика скоріш спасіть. Знову, щоб здоровим стати, треба рухатись почати. Рижий, гей, почнемо грати, мишу треба наздогнати. Ой, що ти накоїв? Пилосос тут виїжджав. Іграшку я причіпляв. Пилосос кота злякав, він як куля геть тікав. Але пилосос вертався, кіт на ньому розлягався. Хвороби, щоб твою здолати, по сходах треба крокувати. З'їсти рибку кіт бажає, та по сходах він стрибає. Котик бігав, тренувався, зайвої ваги лишався. Чашка лікаря упала, знов кота вона злякала. Дошки, цвяхи несемо, гірку ми будуємо. Гарно гірка виглядає, але зовсім не сковзає. Вона зовсім не ковзає, в попуголки заганяє. Згоря соромно сміятись, тут не буду я лишатись. Краще буде все ковзати, якщо то пофарбувати. По доріжці йшов я, йшов, раптом золото знайшов. Можна злиток той взяти, на цукерки обміняти. Вам його я не віддам, що робити знаю сам. Тоді ми пішли кататись. Як від фарби відмиватись? На завод я прямував, в лист я злиток прокатав. Лист я золота схопив та до гірки поспішив. Гірку золотом вкриваю, тепер файно тут сковзаю. Оце так гірка! Вау! Вантаж сестра ось вронила та дорогу проломила. Підземелля провалились та у зомбі опинились. Геть від зомбі ми тікали, з їжею в тунель вбігали. Я хот-доги всі забрала, з них домівку я зібрала. Лапи, Левчик, забирай і хот-дог скоріш вертай. Із сосисок двері склала та від зомбі закривала. Я зміг овочі узяти, з них почну дім будувати. В дім від зомбі швидко сів, але щось я зголоднів. Їмо власні домівки. Сестру булки їла, їла, та тихенько захропіла. Зомбі хитрий в дім влізав, та від чиху відлітав. Овочі лише вживав, силу й міць я набирав. Зомбі в дірку прямували, але мене зустрічали. Кришку я велику взяв, усіх зомбі накривав. Від сестри ви відчепіться, краще вниз ви прокотіться. Зроблю я великий гам. Таргани і тут, і там. Мабуть, тут не прибирають, тарганів то ж купу мають. Таргани нас геть прогнали, наш обід собі забрали. Дуже ми такими стали, кафе навіть викрадали. Досить нам голодувати, на Макдрайв час завітати. До меню ми підбігаємо та смачненьке обираємо. Обід разом замовляли та в віконце заглядали. Авто не бачу я, хлоп'яти, замовлення не можу дати. Зголодніли ми пішли та коробки ми знайшли. Картон швиденько розрізаю та машинку я збираю. Фарбою їх фарбували. До Макдрайва знов рушали. Голосно тут не гудіть, їжу вашу заберіть. Як авто тепер підняти, як його пересувати? Так з їдою крокували, але смакоту втрачали. Не час, друзі, сумувати,
Треба нам туди рушати. Завелика, що ж робити? Як той бруд мені відмити? Це ми зробимо за вас. Буде сяяти ураз. Як віддячити? Кажіть. Нас у кузов загрузіть. До Макдрайву відвезіть. Відчепіть мене. Думала відпочивати. Знову треба прибирати. Барана я притягав. Зоопарк собі зібрав. Треба друзів в гості звати. Звірів їм всіх показати. В гості до мене ходіть. В зоопарк мій поспішіть. По драбині забігаємо, в зоопарк ми потрапляємо. Всіх звіряток розглядайте, але їх не ображайте. Баран кактус укусив та стрибав, що було сил. Розвалилось, все зламалось, зоопарку не лишалось. Гості також всі тікали, одного мене лишали. Ви до мене всі ходіть, на вечірку поспішіть. Стільки смакоти у нас, ця вечірка просто клас. Отак гості погуляли, все розлили та зламали. Гостей треба проганяти та за ними прибирати. Ми в кімнатах прибирали, сміття разом викидали. Ой, баранчик, ти звідки? Дім на ноги мій підвівся, та гуляти він пустився. Довго-довго крокував, під водою пропливав. На берег раптом вибігали, так на острів потрапляли. Ось чого так швидко мчали, з гнізда яйця вилізали. Не курча з яєць з'явились, так будинки народились. Малюки в пісочку грали, речі з себе розкидали. Припиніть башкетувати, треба речі всі зібрати. Малюки все зрозуміли, для речей дахи відкрили. Доки речі ми збирали, краби з моря вилізали. Краби грати не бажають, краби клешні розкривають. В маму дім ми забігали, та від крабів заткували. Ззаду мілкий краб підкрався, та за ногу він кусався. Вверх по пальмах дім пустився, та на хмарці опинився. Так по небу ми пливли, ми раніше тут жили. Досить в світі нам блукати, треба вниз скоріш стрибати. Покривало я знімав та стрибнути наказав. Парашут ми свій відкрили та на ньому вниз летіли. Я в басейн враз з'їжджаю, у воді з дельфіном граю. Оце кішка виробляє, на дельфіні вверх стрибає. Раптом хвиля налетіла, телефон в басейн змила. Телефон твій відшукаю, бо я пристрій гарний маю. Ось я сканер свій вмикаю, сканувати починаю. Там на дні він має бути, треба вниз за ним пірнути. Доки левеня чекала, пристрій у руках тримала. Раптом жах я помічала, як акула припливала. Левчик, телефон кидай, дві акули вже, спливай! Майже мене наздогнали, мої шорти надірвали. Що ж робити з акулами? Щоб зубатих тих здолати, треба ніжок нам придбати. Ніжки я усі з'єднав, довгі ходуни зібрав. Ніжки до ноги чіпляю, над водою в них гуляю. Раптом ніг зріст скоротився, у воді я опинився. Акули їсти починали та про мене забували. Повз акул я пропливав, телефон сестрі віддав. Ой, що там? Стіну фарбою вкривали, муху геть ми проганяли. Ненавмисно банку збили, щура фарбою ми вкрили. Не змогли ми сміх тримати, почали всі реготати. Наді мною реготати? Вам урок треба надати.
Ось з гармати я стріляю, всі веселощі збираю. Всі емоції забрав та в гарматі замикав. Йшов собі я, крокував, послизнувся та упав. Малу треба наздогнати та емоції забрати. Емоцій стільки, що робити? Себе треба розсмішити. Доки щур собі сміявся, без гармати він лишався. Емоції з фото увібрала та гармату заряджала. Кулі суму обираю, ними я в щура стріляю. Щура сумом я влучала, річка сліз текти почала. На балкон я вибігала, радість сум усім вертала. Емоції всі розлітались, кольори до всіх вертались. Ой, рятуйте! Нагетсину просто клас! З'їв би всі я сам ураз. Якщо з левом зголодніли, їжте овочі для сили. В нагетсах олія шкодить, така їжа не підходить. Нагетси ми не купляємо і додому ми рушаємо. Або овочі з'їдайте, або голодними гуляйте. Є ідея, як тут бути. Як в них овочі запхнути. Дрібно все я нарізаю та за яйцями рушаю. Трішечки я постраждав, але яйця я дістав. Яйця вінчиком збиваю, у них м'ясо опускаю. Після в овочах валяємо та у пічку відправляємо. Без олії все запік, все корисне я зберіг. Зорком все ми повторили, смакотуту відтворили. В яйце м'ясо опустили, овочами обліпили. Нагетси ми запікали, потім їх ми обдували. Оце нагетси зробили, краще нагетсів не їли. Щоб ту гикавку прибрати, води треба випивати. Холодильнику помчав, кавун із нього випадав. Кавун женеться, поможіть, його хто-небудь зупиніть.